изменится в питании дітей і по сумам, по меню? І головне, як це технічно все? Перше головне, що зміниться, це меню гарячих сніданків, які діти отримують після першого-другого уроку. Наша робоча група відпрацювала спочатку меню, де будуть булочки, випічка та пакетований сік, але забракувало це меню як некорисне для дітей і відпрацювала новий варіант, де замість випічки щоденної буде запіканки різноманітні з овочів, фруктів, сиру. І на пакетовані соки та сосиски в нас поставлено жорстке табу. Тобто це будуть напої, які є більш корисними для дітей. Компоти, морси, лимонад, чаї, у тому числі з додаванням м'яти, лимону. Дане меню вже пройшло апробацію у Держпродспоживслужбі і тепер чекає апробації у головних споживачів у дітей. Оскільки в нас зараз карантин, ми почнемо її одразу після карантину. З цим питанням в нас проблем немає, бо тендерна процедура на суму 10 гривень, яка не змінюється, вже проведена. А от щодо наступного нововведення, це збільшення вартості харчування дітей пільгових категорій за рахунок міського бюджету з 13,50 до 22 гривень, то це підвищення вартості зумовлено, звичайно, зростанням ціни на основні категорії продуктів. Це перше. І друге, нове меню, яке також було розроблено даною робочою групою, ті представники преси, які були на цих засіданнях, могли почути, воно включає в себе більшу кількість овочевих страв, включає в себе також корисні напої, а обов'язково перша, друга страва, напій та випічка. І таке ж точно блюдо, таку ж страву, абсолютно не відміну одну від одної, зможуть придбати батьки не пільгових категорій для своїх дітей за батьківські кошти. Оце буде нове меню, воно також вже схвалено нашою Держпродспоживслужбою, але його апробація пройде тільки після завершення тендерної закупівлі. Бо ми закупали за 13,50, суму збільшено, ми оголосимо, після того, як сесія схвалить, я сподіваюся, це підвищення, ми оголосимо нову тендерну процедуру. Ви говорили о том, что возможно будет безготівкова купівля. І наступне питання, скільки зараз груп в садках закрити через ЕРМІ та коронавірус? Зараз у нас закрито вже біля 50 груп, закрито 2 дитячих садочка. Я ще не знаю інформацію, бо зранку в міській раді, можливо, на завтра будуть нові цифри. Сьогодні це 2 дошкільних навчальних заклади. Дитячі садочки ми не закриваємо централізовано, розуміємо, що працює батьки, це маленькі діти, але в них дуже мало зараз дітей саме через те, що більшість батьків, яким є з ким залишити дитину, залишають її вдома з профілактичною метою. Нагадайте, будь ласка, перше питання, бо я почала з дому. Безготівкова оплата. Ми розуміємо, що діти, які носять з собою кошти, ризикують загубити, батьки хвилюються з цього приводу, тому як можливість, не обов'язок, а можливість, розробляємо систему безготівкової передоплати, як в дитячих садочках. Коли батьки на рахунок організації, яка надає послугу харчування, перераховують вартість обідів, а в школі ведеться облік днів, які дитина відвідувала школу. Якщо вона пропустила, цей день зараховується за наступний, на наступний місяць. Фішки або чеки будуть видаватись однакові дітям пільгових категорій і дітям, батьки яких передплатили цю послугу, щоб діти не відрізнялись на харчоблоці школи. Крім того, діти зможуть купувати і за готівковий розрахунок, бо наші харчуючі організації планують встановити касові апарати для того, щоб і таку процедуру можна було проходити в школі. З якого числа? Тендер, я не знаю, коли. Ми плануємо, що ми встигнемо його завершити до 1 березня. Але тендерна закупівля, процедура не передбачувальна. Її можуть притормозити, можуть не вийти компанії взагалі на тендер, тому я передбачити конкретну дату цього не можу. Елена, вот по поводу медсестер, как будут работать или не работать в школах медсестры, потому что сейчас вот опять какие-то постановления были. Реформы. Щоб Одесу якось унебезпечити від цього нововведення, коли зі штату поліклінік виводяться медичні сестри, ми вирішили разом з Департаментом охорони здоров'я вчинити, мені здається, найрозумнішим варіантом. У нас є право
освіти, розширювати типовий штатний розклад закладів освіти. Тому всі медичні сестри, які рахувались за медичними установами, переходять до штату закладів освіти. Ми зараз з Якименко Оленою Олександрівною розробляємо процедуру їх атестації, бо атестуватись вони будуть все ж таки при лікарських установах, а працювати і отримувати заробітну плату безпосередньо у школах. Ми ніяким чином не можемо допустити, щоб школи позбавлено було медичних сестер. Це абсурдне рішення. В штатний розклад кожного закладу освіти може бути школа, де немає медсестри, але це там, де є вакансія, де просто її поки що не знайшли. Вони були в садочках у штаті.